Мейкап «No Makeup» дає ефект природнього невимушеного вигляду. Повторюйте за нами. Крок перший. Нанесіть тональну основу Wonder Match Lumi на центр обличчя і розтушуйте спонжем Magic Blender. Крок другий. Нанесіть коректор Wonder Match Lumi під очі та теж розтушуйте спонжем. Крок третій. Зафіксуйте макіяж за допомогою розсипчастої прозорої пудри Varieté. Крок четвертий. Розчищіть брови спіралькою олівця для брів Micro Precise Brow Pencil і заповніть проміжки брови олівцем. Крок п'ятий. Тепер контурінг. Використовуйте рум'яна Feel the Blush, щоб створити рум'янець на щоці. Нанесіть хайлайтер Feel the Glow на вилиці короткими рухами пензля. Крок шостий. Нанесіть на губи блиск для губ Cooling Kisses. Подивіться на ефект до і після. Спробуйте самі. Вам сподобається природний вигляд.